спілкувався з багатьма німецькими колегами, з міністрами, з головою Бундестагу, з іншими. І це є основний меседж, який я хочу донести. Тому що країни, які претендують на лідерство, повинні діяти як лідери. І вони не повинні ні на кого оглядатися, вони повинні діяти так, як цього вимагають обставини. Я цей меседж передав, я думаю, що він буде мати свою силу, точно як ті меседжі, які я передавав перед тим, як ми отримали статус країни-кандидата. Теж дехто спочатку думав, вагався, але це все приходить поступово. Я дуже сподіваюся, що вони почули цей меседж, що справді країни після сьогоднішнього заходу відчують, що велика сімка тому велика, що вона повинна приймати великі рішення. І я думаю, що такі рішення будуть прийняті. Крім цього, я проговорив всі питання, пов'язані з озброєнням, з фінансовою допомогою, з усіма спікерами, з якими я зустрічався. І є загальна велика підтримка. І основне, що я їм продукував, що нейтралітет сьогодні це не те, що спасе від агресора. І це розуміють і інші країни. Я наводив приклад Фінляндії разом з Швецією, які переглянули свою концепцію нейтральності, діяти і рухатися. Українська армія показує приклад, як нам потрібні танки. Нам треба зрушити це якесь незрозуміле коло, оці якісь незрозумілі секретні операції кільцевого типу. Нам потрібна сучасна зброя. Вони питають, для чого вам сучасна зброя? І я їм просто сказав, подивіться, яка ситуація у війні була до цього, яка була в останні 2 місяці. Оце вам порівняння тих систем, які використовуються українськими збройними силами. Коли ми використовуємо сучасну зброю, то це противник втікає. Коли ми використовуємо зброю радянського зразка, це йде війна на виснаження, в кого більше солдат. Тому нам потрібна сучасна зброя. З цим меседжем я приїхав сюди, щоб поговорити в контексті загальної глобальної системи безпеки, в тому числі питання постачання зброї в Україну. Є великі відчуття про подальшу підтримку і про прийняття кардинально нових рішень. Я просто не можу це озвучувати, але я дуже сподіваюся, що ближчим часом і Конгрес Сполучених Штатів, і інші наші колеги дуже приємно здивують Україну. Безпека – це в тому числі і колективна безпека. Ми говорили і про ЄС, ми говорили і про НАТО, ми говорили про інші речі. Основне, що я просив колег, що станом на зараз нам потрібна експертна допомога, технічна допомога в налагодженні нашого законодавства відповідність до стандартів Європейського Союзу. Дуже важливо, про що ми говорили, що я їм розказав, яка динаміка в українському парламенті. Вона не гірша, ніж на фронті, тому що за цей період ми практично виконали всі 7 рекомендацій, які ставляться перед парламентом. Ми йдемо вперед, ми приймаємо необхідні рішення, і ми будемо рухатися, тому що перед нами дуже важливо відкрити перемовини про вступ до Європейського Союзу. І це вже та відправна точка, де ми побачимо кінцевий план нашого вступу до Європейського Союзу, і ми будемо по ньому рухатися. Я сказав, що це не буде непроста дорога, ми прийдемо з честю.